Утром, когда мы готовили урны для голосования. Вранці, коли ми готували скриньки для голосування, ми помітили, що дві скриньки великі були не комплект з матеріалами кріплення. Ми їх зібрали, обмотали скотчем і кинули попередні листи контрольні. Але потім подивилися, що перевернути ми їх не зможемо, тому що вони не скріплені, і ми їх вирішили відставити вбік. І все, в голосуванні вони вже не брали участі. Помітили представники преси Дніпровечірній, ну і наші фактично представники паралельно, про те, що якимось чином було вброшено в бюлетеню скриньку, яка не приймала участі у голосуванні. При цьому скринька не була належним чином опломбована і до неї був доступ у виборців. В нас на оцих містах знаходилися спостерігачі, які були у нас зареєстровані, які з нами знаходилися на дальній дільниці з приблизно 7 години ранку. Вони також нікого не бачили, щоб якась особа туди підходила і щось там робилось, якісь маніпуляції. Це, ну, я вже не пам'ятаю взагалі, час пробіжав, у який саме час цей документ там з'явився. Проте я можу сказати, що у відповідності до діючого виборчого законодавства при час буде згорнута робота з приводу цього, коли будуть відкриватися усі виборчі скринки, усі матеріали, які знаходяться в даній виборчій скринці, якщо це буде виборчий бюлетень, цей виборчий бюлетень не буде відноситись до тих, які підлягають врахуванню. Інформацію, надану Комітетом виборців України, поліція не підтвердила. Про це повідомила речниця поліції Миколаївської області Інна Парфенова. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв.